рослинні елементи та геометричні фігури різноманітних кольорів. Це все не просто прикраси вишиванки, а й оберіг тіла та дзеркало душі. Першими кидаються в очі кольори ниток, які створюють зображення на тканині. Білий колір, який символізує невинність, раніше носили лише незаміжні дівчата. Синій наділяв власників душевним спокоєм, а жовтий оберігав від бідності. А ось червоним кольором треба бути особливо уважним. Не наражатися на небезпеку краще. Дитячі вишиванки потрібно вишивати червоними нитками. Тобто, якщо вже є таке велике бажання, ви можете додати зелені, жовті, там яскраві кольори. Ні в якому разі не можна додавати чорний. Тобто, якщо вже сильно хочеться як контраст, да, то темно-сині. Чоловічим вишиванкам притаманні такі геометричні елементи, як ромб, трикутник та крапки, які надають сил голові сім'ї та достатку його дому. На жіночих вишиванках можна виділити рослинні орнаменти. Вони допомагають укріпити рід новими нащадками. Також важливе їх розташування. Орнаменти розташовувалися і розташовуються і досі на різних елементах одягу. Наприклад, найрозповсюдженіше це на рукавах. Чому? Тому що рука – це прилад праці, який потрібно оберігати. Так, на погрудді. Найчастіше більше відчувають чоловікам. Це як захист душі і серця. Виявляється, найбільш до вподоби людям – вишиванки темних кольорів. Такі сорочки вже давно набрали популярності як повсякденний одяг. Тому криворіжці активно їх купують. А допомагають їм з вибором продавці-професіонали. Волошки, маки, ружі або рози – це теж дуже важливо, це орнаментальна символіка. Рози і ружі, наприклад, це символ зірки, символ милосердя. Барвінок – символ молодості, енергії також. От мак – це так зараз, мабуть, дуже актуально. Це дуже сильний оберіг. Ставтеся до орнаменту на вишиванках дуже уважно та прислухайтеся до своєї душі та серця. І не забувайте, 16 травня перший міський телеканал організовує вже 7-й парад вишиванок. Тож одягайте свою вишивану сорочку та приходьте о 16:30 до Георгіївської дзвіниці. Доведемо всій країні, Кривий Ріг – це Україна. Данило Міхеєв, Микита Бондаренко, Перший міський.